З 19 по 28 вересня на Закарпатті проходять військові збори резервістів та військовозобов'язаних. Вони відбуваються одразу в Ужгородському, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Хустському районах. По області це дійсно будуть показові навчання для всієї України, тому що кількість залучених військовозобов'язаних може бути сягати більше, ніж 2000 осіб. У кожному районі збори відбуваються на різних локаціях. До прикладу, у Виноградові військовозобов'язані будуть 10 днів проживати у наметовому містечку. Наші журналісти завітали туди ще до початку зборів, щоб переконатися, наскільки сприятливі умови тут створили. Значить, тут є наметове містечко на 320 чоловік. Палатка чергової частини, ставниця, місце для зберігання зброї, медичний пункт у разі необхідності, слідуючи це КСП батальйону і відповідно забезпечення, умивальники, столова, роздача, туалети, тобто всі елементи, які необхідні для того, щоб можна було проводити навчання, тут задіяно і перед вами знаходяться. Спочатку командир показав нам намети, в яких проживатимуть учасники зборів. Намети нові всі, ліжка вже стоять, особовий склад, який прибуває, отримує каремати і отримує спальні мішки. Тобто це перелік. В разі чого буде холодно, значить ми передбачили пічки. А це командно-спостережний пункт військової частини А-7123, так званий мозок штабу. Буде в нас працювати на КСП батальйону, відпрацьовувати необхідні документи для того, щоб можна було забезпечити батальйон для проведення занять в першу чергу, в другу чергу, для того, щоб можна було управляти особовим складом батальйону. Добре попрацювали тут над тим, щоб облаштувати душ та навіть привезли пральні машини. Тобто це літній душ, а також лазново-пральний комбінат, який знаходиться на базі автомобіля КРАЗ. Прицепом. Тобто цей комбінат може відразу ж мити особовий склад кількості 5 чоловік і стиральні машинки, машинки для сушки кількості по 4 одиниці, по 10 кілограмів. Щодо харчування, то на час зборів його забезпечили у триразовому прийомі їжі на добу з урахуванням каші, супів, м'яса та усього необхідного. Їжа буде готуватися в військовій частині і сюди буде підвозитись в бачках. Тут місце буде для роздачі їжі і для прийому їжі. Згідно норм забезпечення, кожен військовослужбовець має перелік продуктів, які мають бути в нього на добу. Або риба, або м'ясо йде в обов'язковий раціон кожного військовослужбовця. На добу є певна кількість грам, які має він споживати. Тобто все буде згідно норм видачі. На резервістів та військовозобов'язаних протягом 10 днів чекає особливий графік, максимально наближений до армійського. Згідно розпорядку дня, 6 годині підйом, 7 годині сніданок і з 8 години розпочинаються заняття. Заняття будуть проходити 10 годин з 8 до 17.50. Далі потім йде в нас особистий час на підготовку, підготовка до слідуючого дня, вечеря і відбій, відповідно. Графік як в армії. В 6 ранку підйом, шикування, зарядка і завтрак, і убиття на заняття. Перший день ми переодягаємо військовозобов'язаних, другий день – це торжественне, хто прийняв, не прийняв присягу, буде приймати присягу, буде видача зброї, після чого буде інструктаж по заходам безпеки, і третій день – це бойові стрільби на полігоні. Протягом кожного дня військовозобов'язані та резервісти вивчатимуть усі необхідні дисципліни. Це інженерна підготовка, це медична підготовка, це зборка-розборка автомата, це знання технічних характеристик озброєння, це напад на приміщення, це охорона та оборона приміщення, це захист та виявлення диверсійних груп. Тобто це все те, що входить в обов'язки батальйону територіальної оборони. Залучають до таких зборів усіх військовозобов'язаних. 90% комплектованих цього батальйону – це люди, які вже проходили службу, або військовозобов'язані, які не мають досвіду проходження служби, але їм більше 27 років. Є у нас категорія громадян України, яким ще не виповнилося 27 років, вони є призовниками, строковиками, але якщо він підписує контракт служби в резерві, то він йому зараховується як строкова служба. Тобто три контракти і три, наприклад, збори протягом року, і йому зараховується строкова служба. Будуть жінки, ви бачите, от одна вже жінка прийшла отримувати форму, а кількість буде 4 роти
по 4 взвода в кожній роті. Важливо наголосити, що за учасниками зборів зберігається місце роботи та середня заробітна плата. Та головне, що усі резервісти та військовозобов'язані йдуть на ці збори із чіткою метою, правда, у кожного вона своя. В першу чергу, щоб себе перевірити, в другу чергу, щоб збагатити себе знаннями, які мені потрібно у викладанні моєго предмету. Я готуюся і психологічно, і фізично, але в першу чергу тобою має двигати відповідальність. Якщо хочеш когось чомусь навчитися, ти в першу чергу тим повинен володіти самим.